Мене звуть Вадим, я Senior Software Developer, працюю в Апріорі вже майже 6 років. Існує багато причин, що впливають на вибір операційної системи. Linux є безкоштовною та з відкритим вихідним кодом, що може бути привабливим для програмістів, які хочуть уникнути ліцензійних обмежень та витрат на програмне забезпечення. Windows може потребувати покупки ліцензій та підписок на різні інструменти розробки та компоненти. Деяких програмістів приваблює Linux через відкритість та співпрацю. Linux має активну спільноту розробників, які пропонують підтримку, навчання та ресурси, тоді як Windows пропонує більше комерційної підтримки для ресурсів від корпорації Microsoft. Деякі вважають, що Linux є більш стабільною та надійною, особливо для розробки серверних та вбудованих додатків. Linux може пропонувати кращу продуктивність завдяки своїй модульній архітектурі та можливості оптимізації під конкретні вимоги проєкту. З іншого боку, Windows є однією з найпопулярніших операційних систем у світі та пропонує гарну сумісність програмного забезпечення. Також більшість виробників обладнання активно розробляють драйвери для цієї операційної системи. Windows цікава тим, хто хоче створювати програмне забезпечення для широкої аудиторії. Залежно від проєкту або галузі, в якій програміст працює, деякі бібліотеки та фреймворки можуть бути доступні лише для певних операційних систем, або працювати краще на одній системі порівняно з іншою. Вибір операційної системи може бути питанням особистого досвіду та звичок. Деякі розробники можуть бути більш знайомі з однією системою, ніж з іншою, та віддають перевагу використанню тієї, з якою вони відчувають себе комфортніше. Особистий досвід та звички є значним фактором у цьому питанні, оскільки на вивчення іншої ОС потрібний час. Іноді буває, якщо у розробника були проекти тільки з розробкою під Windows, то йому не потрібно було вчитися програмувати на Linux. Але знання обох операційних систем робить розробника більш конкурентоспроможним на ринку праці, оскільки дає можливість брати участь в більшій кількості проєктів. Знання Windows допоможе швидше освоїти Linux і навпаки, тому що розібравшись з однією системою, ви вже матимете основи роботи з ОС, розуміння файлової системи, знання стандартних програм, основи мережевих налаштувань, досвід роботи з командним рядком, знання скриптів, розуміння принципів безпеки, досвід роботи з серверами та мережами, тобто необхідну базу для швидкого розуміння іншої системи. Крім того, вивчення різних операційних систем допоможе розробнику краще розуміти архітектуру операційних систем та особливості роботи додатків на різних платформах, що може бути корисним для створення кросплатформних додатків. Тут впливає на вибір те, якими задачами він хоче займатися, оскільки у цих операційних системах є свої сфери застосування для розробки, наприклад Windows, розробка на .NET Framework, веб-сервіси, настільні додатки та серверні рішення, розробка ігор. Багато гральних движків мають відмінну підтримку Windows, розробка кросплатформних мобільних додатків за допомогою середовищ розробки Xamarin та React Native. Linux – розробка веб-додатків та серверних рішень з використанням Apache, Nginx, Node.js, PHP, Python та Ruby. Розробка у контейнеризованих середовищах з використанням таких технологій, як Docker та Kubernetes, вбудовані системи та інтернет речей. Тож кожен обирає те, що йому цікавіше. Якщо немає особливих вподобань, то краще почати з тієї операційної системи, яка вже встановлена на вашому комп'ютері. Так буде легше, звичніше та зрозуміліше.